Як прийняти платіж за допомогою додатка «Термінал»? Відкрийте додаток «Термінал» на телефоні. Введіть номер телефону, з якого будете приймати оплату, і натисніть «Увійти». Введіть пароль із SMS-повідомлення і натисніть «Увійти». Введіть суму товару чи послуги і за потреби зазначте призначення платежу. Також ви можете зберегти шаблон. Натисніть «Прийняти платіж карткою». Прикладіть картку чи гаджет з Apple Pay або Google Pay. Оплата пройшла успішно. Натисніть «Поділитися» та надішліть чек покупцеві зручним способом. Готово! Ви успішно прийняли платіж за допомогою додатка «Термінал».